Ще за Польщі Михайло Мулик став членом юнацтва ОУН. Згодом – учасником бою під Бродами. Був репресований більшовиками. Він уроджений з Тернопільської області. В молодому віці зголосився у 1943 році до добровольчої дивізії «Галичина». З нею взяв участь у боях під Бродами. Після цього бою він був захоплений в полон і протягом багатьох років карався у радянських таборах. Щороку нас покидають живі легенди, очевидці та учасники тих подій, кажуть міські урядники. Михайло за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ми відкриваємо пам'ятну відзнаку, таблицю з бронзи на честь почесного громадянина, борця за волю України, голові Івано-Франківської станиці Галицького братства 1-ї української дивізії «Галичина» Української національної армії Михайлу Івановичу Мулику на алеї відомих франківців. Вічні часи українська незалежна держава постала. Стрільця Україна з золотим левиком на рукаві. Герой України Михайло Мулик утричі. Слава, слава, слава! Небайдужі містяни зібрались у будинку смутку, щоб провести останню путь свого відомого земляка Михайла Мулика. Ветеран дивізії «Галичина» помер за 9 місяців до свого сторіччя. О, Боже, мені який подвиг довершує душа. На прощання також прийшли і пластуни, які були частими гостями вояка. Михайла Мулика на Алеї Слави. Він – останній у місті ветеран дивізії «Галичина», який не був реабілітований за життя. Ольга Рега, Сергій Попович, Івано-Франківськ, 5 канал. У 17 років поповнив лави організації українських націоналістів, а згодом вступив до дивізії «Галичина». У 1944-му під час Другої світової брав участь у битві під Бродами. Воював проти радянських військ. Згодом про це написав.